Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Начнем это видео с вопросов. Почему после 2012 года стали популярными карликовые колоновидные деревца? Их по-разному называют, но они маленькие такие деревца. Почему агрономы Кали-Юги до сих пор отрицают пользу этих растений? Еще один вопрос. И откуда взялись на Земле в это время сейчас уникальные растения новые? Постараемся ответить на эти вопросы в этом видео. У моей бабушки в саду была огромная старая груша, которая занимала четверть сада. Плоды этой груши созревали в августе. Да, она была вкусной, мелкие такие плоды, такие желтенькие, и их ели в свежем виде. Сушила бабушка эти груши. Для других деревьев места было очень мало, хотя огород и сад имели где-то пол-гектара. А хотелось есть не только груши, но и другие фрукты и ягоды. Помню, как бабушка меняла с соседями груши на яблоки или на сливы. А давайте теперь перенесемся в наше время. У домов есть всего-навсего от пары соток до 10 соток. Вот такие правила. И здесь растут в садах небольшие деревца. Да, сады, садочки с самыми разнообразными фруктовыми деревьями, ягодными и кустарниками. Хочется съесть свою черешню, вишню, персики, яблоки, груши, сливы, гранаты, хурму, озимину, фисташки, фундук и что-то даже другое. Сейчас много новшеств. И вот это все было бы невозможно разместить в саду, если бы не появились вот эти небольшие деревца. И есть еще один подход сейчас, особый подход к формировке даже больших деревьев. И этот подход сегодня позволяет рационально использовать землю у дома и получать максимальные урожаи в течение сезона. Откуда вот это новшество пришло в нашу жизнь? Снова вопрос. У нас сегодня видео, состоящее из вопросов. А это, кстати, и есть выход Земли и человечества из темной, как еще называют, железной эпохи Кали-Юги. С 2012 года начался очень медленно, и это правильно, процесс перехода Земли в восходящий цикл через переходной период из Кали-Юги в два пара Югу. В конце эпохи Кали-Юги родились дети Творца на Земле, которые должны были найти способы создания множества разнообразных растений, испытать их и размножить для того, чтобы они росли во многих садах и на огородах, практически у каждого дома. Этот процесс касается не только деревьев, кстати, но и новых видов кустарников, новых гибридных растений, овощей. Для чего же нужны такие растения на восходящем цикле развития человечества? Опять вопрос. А ведь есть и ответ на этот вопрос. Всевышний, Вселенная, звезды, планеты Солнечной системы и сама Земля, все участники этой игры выполняют множество задач, процессов для того, чтобы человек проснулся, открыл свои глаза и увидел то безобразие, что натворил в темные времена Кали-Юги. И не только увидел и ужаснулся, но и начал созидать, творить позитивные миры, красивые, светлые в своем пространстве, не уничтожая себя и других созидателей новых райских садов. Чтобы увидеть свет Первотворца и открыть его в своем сердце, нужны не только медитации или вот такое какое-то особое состояние ума и тела, но и изменение характера человека. И его обязательно должны быть созидательные действия. Без действий толку не будет. Как же изменить характер человеку? Опять вопрос. Как находиться в состоянии счастья, радости, в высоких вибрациях на сегодня, это ведь 200 Гц, и как вот в это состояние перевести себя?
Может ли человек агрессивный, ненавидящий всех и имеющий в таком состоянии вибрацию в 3,3 Гц изменить и получить шанс на жизнь в позитивном состоянии? Одни вопросы. Найдем ответ, я думаю, и мы находим. Многие смогут, и мы уже в этом убедились. У нас уже есть такие подписчики, которые оставили городские квартиры и переехали в сельскую местность, в частные дома, у которых, у этих домов уже растут сады. Причем приехали в сад, в дом, купили дом, и старый сад был, а теперь эти настоящие творцы, которые никогда не имели дела с землей, и вот эти творцы своей жизни не только вернули к жизни часть старых деревьев, на которых сделали прививки по несколько новых сортов, но и высаживают новые современные растения. Кто-то скажет, что это тяжелый труд, и лучше пойти на базар и купить фрукты, ягоды, овощи. Да, для труда на земле нужна энергия, но эта энергия получается из благостных продуктов, которые выращиваешь с любовью сам. Кстати, любой труд, он весь кропотливый, занимает энергию, а тем более на земле. Но тут получаешь удовольствие. Так вот, нужно все делать с любовью. Любовь – это и есть счастье, радость в вибрации 200 Гц. Получая эту вибрацию от человека, растение находится точно в таком же состоянии, в такой же вибрации и растит благостные плоды и ягоды для человека. А представьте, что человек с вибрацией в 3,3 Гц в злости, в ненависти, с матами заходит в сад или в огород и проклинает все на свете. Что же вырастет на растениях? Это ядовитые вырастут плоды и ягоды, которые не принесут пользу ни самому человеку, если он будет их есть, тем более другим членам семьи или родным. А не дай Боже, такой же человек несет на базар излишки фруктов и овощей, или же такой человек выращивает на продажу овощи. Это же просто, это очень сложный вопрос. И мы со временем начнем понимать, что у таких нельзя покупать ни овощи, ни фрукты, ни ягоды. Кстати, знаю одну прекрасную женщину, которая занимается выращиванием цветов на продажу. Действительно, она прекрасная. Она понимает все эти вибрации и нанимает людей только позитивных. У нее большие участки. Но и перед тем, как принять на работу, требует от всех, если у них проблемы в семье, со здоровьем, то они не должны даже приближаться к ее пространству красоты. А еще здесь никогда не звучат маты, не дай Боже, и здесь же разговаривают только тихо. Никак нельзя на высоких тонах кричать, что-то обращаться. Подойди, скажи, но тихо. Вот поэтому ее цветы и пользуются популярностью. От них идет прекрасный позитивный поток энергии жизни в высоких вибрациях счастья. Но вернемся в сад, где формируются и растут в основном плоды благостные. А благостные плоды увеличивают продолжительность жизни, делают характер человека лучше, дают психическую силу, здоровье, счастье и удовлетворение от жизни. Согласно ведическим знаниям, есть 3 категории пищи, которые напрямую зависят от мыслей человека и от его характера. К первой категории относятся мысли негативные, деструктивные. Если у человека только негативные, деструктивные мысли, то он любит есть продукты в невежестве. Вторая категория людей, мысли которых направлены на творческую деятельность, на позитивную деятельность, то этот человек любит продукты в страсти. Третья категория людей – это те, кто думает позитивно, желает всем счастья, то этот человек любит есть продукты в благости. Более подробно о продуктах невежества, страсти и благости мы расскажем в следующем видео. Это отдельная, очень интересная и важная тема.
А сегодня мы выяснили, что с 2012 года мы начали жить в восходящем цикле, где будут править счастье, радость, безусловная любовь Всевышнего. Поэтому тем, кто желает жить в новых световых вибрациях, придется учиться новым знаниям жизни пока что переходного периода от Кали-юги в Двапара-югу. Осваиваем новые технологии, новые растения, новые высокие вибрации в 150-200 Гц, чтобы быть здоровыми и счастливыми. Это и есть жизнь в гармонии с Всевышним, который живет в каждом человеческом сердце. Продолжим тему в следующем видео. А пока до новых встреч на нашому каналі. Будьте всі щасливі і здорові! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Почнемо сьогоднішнє відео з питань. До речі, буде багато питань у цьому відео, і ми будемо шукати відповідь на них. Так от, перше питання. Чому після 2012 року стали популярними деревця-карлики, колоновидні деревця? Чому деякі агрономи з Калі-юги до цього часу дуже погано відносяться до цих рослин? І звідки взялися на землі унікальні ці деревця в наш час? Постараємося на них відповісти у сьогоднішньому відео. У моєї бабусі в садку була дуже здорова стара груша, яка займала десь четверть садочку. Плоди дозрівали у серпні, дуже були солодкі та смачні. Ми їх їли свіжими, та бабуся сушила їх в печі. Для інших дерев не було місця. Росли декілька ще вишень, слива, горіх та терен. Хоча на городі для городу та садку було виділено 50 соток. Але було дуже мало дерев в садку, вони були великі, старі і займали велику площу. А нам так хотілося яблук, які росли у сусідів. Але у них не було таких груш. Тому бабуся мінялася з сусідами відро груш на відро яблук на відро слив і так далі. Всі мінялися один з одним, тому що от такий був час. А тепер давайте перенесемося в наш час. У сучасних будинків відділяється від декількох до 10 соток. Такі правила і такий час. І уявити, що тут буде рости одна груша, тут навіть не хочеться про це і думати. Зараз у будинків ростуть в садах маленькі деревця з різними деревами та кущами. Бо хочеться їсти свою черешню, вишню, персики, яблука, груші, сливи, гранати, хурму, азіміну, фісташки, фундук та деякі інші рослини. І все це неможливо було би розмістити, якби не з'явилися ось ці малесенькі деревця. Та ще стає дуже популярним спосіб формування навіть великих дерев через обрізку і перевід їх на низький штам. Цей підхід також дає можливість раціонально використовувати кожен клаптик землі протягом всього сезону. І знову питання, звідки ж це нововведення прийшло в наше життя? Я неодноразово задавала собі це питання, і тепер після навчання в Академії Шрінаджі, де даються дуже цінні знання ведичної культури, відповідь отримана. Так от, ці садові рослини, до речі, як і гібриди в овочівництві, даються людям зараз для того, щоб після виходу з епохи Калі-юги можна було би отримувати екологічно цінні плоди і ягоди біля будинку свого. З 2012 року дуже поступово почався процес переходу Землі у висхідний цикл через перехідний період з темної Калі-юги в Двапара-югу. Саме в кінці Калі-юги народилися діти Творця на землі, які і повинні були знайти способи створення різних рослин, які необхідно було випробувати, розмножити для того, щоб ці рослини в садах росли в садах та на городах дуже-дуже багатьох людей. І цей процес стосується не тільки нових дерев, але і овочів. І ми сьогодні з вами знаємо, що найбільший врожай дають саме
овочеві культури гібридні та нові сорти. Для чого ж потрібні такі рослини у висхідному циклі розвитку людства? До речі, так звані спеціалісти Калі-юги без кінця критикують нові рослини, і це нормально, вони звикли до того старого, до тієї енергії деструктива Калі-юги. Так от, Всевишній, Всесвіт, зірки та планети Сонячної системи і сама Земля, тобто всі учасники цієї захоплюючої гри виконують багаточисленні задачі, проводять важливі процеси для того, щоб людина проснулася. Тільки для людини все це створюється, щоб людина проснулася, відкрила свої очі і побачила все те неподобство, яке натворила у темні часи Калі-юги. І не тільки побачила і жахнулася, а почала творити новий, світлий, позитивний світ навколо себе, не знищуючи себе та інших творців нових райських садочків. Щоб побачити світ першотворця і відкрити його у своєму серці, потрібні не тільки багатоденні і багатогодинні медитації, особливий стан розуму і тіла, а необхідні зміни в характері людини і його творчі дії. Без дій нічого не вийде. Як же змінити характер людини та почати творчо створювати нові райські садочки? Як знаходитися в стані щастя та радості у високих вібраціях на сьогодні, тим більше, що ці вібрації вже досягають 200 Гц? Чи зможе агресивна, зла людина, яка все і всіх ненавидить і криє матюками в стані вібрації 3,3 Гц, змінити себе та отримати шанс на життя в позитивному стані? Чи зможе? Я думаю, що зможуть. Багато людей уже змогли. І у нас є вже такі підписники, які залишили міські квартири і переїхали у сільську місцевість, в приватні будинки, біля яких ростуть старі садочки. Ці люди – справжні творці свого нового життя. Не тільки вони повернули до життя частину старих дерев вже, зробивши на них щеплення зразу декількох сортів дерев, але вони і висаджують вже нові, сучасні деревця. Хтось може сказати, що це дуже важка праця, і краще піти на базар та купити фрукти, ягоди, овочі. Так, для будь-якої творчої праці, а тим більше на землі, необхідна енергія. І ця енергія приходить до людини з благосних продуктів, які людина вирощує своїми руками. До речі, це дуже цікавий і приємний процес, коли саджаєш або сієш насінину з любов'ю, а потім творяться казкові чудеса. Рослина поступово росте, квітне, потім плоди, ягоди наливаються вітамінними соками та природним цукром. І ти тут же у самого ж дерева смакуєш цю благость і дякуєш рослині. Це неймовірне відчуття. І це відбувається, якщо вирощуєш рослину з любов'ю. А любов – це є і щастя, і радість, які мають вібрацію в 200 Гц. Отримуючи цю вібрацію від людини, рослина знаходиться точно в такому ж стані, в такій же вібрації і вирощує для нас такі ж вібраційні благосні плоди та ягоди. А уявіть собі, що людина з вібрацією в 3,3 Гц в злості, в ненависті, з матюками заходить в сад і проклинає все на світі. Що ж виросте на тих деревах? А виросте отрута ягоди, отрута плоди, навіть без будь-якої хімії, які не принесуть користі ні самій людині та іншим членам його сім'ї. І не дай Боже, така людина вирощує фрукти, овочі і несе врожай на базар. На вигляд ніби гарні плоди, а це отрута для тих, хто ці плоди їсть. Мені щастить на зустріч з гарними, добрими, позитивними людьми. Отож, знаю одну прекрасну жінку, дійсно прекрасну людину, яка займається вирощуванням квітів на продаж.
Вона наймає для праці зі своїми рослинами, бо дуже багато вирощує. От тільки позитивних, радісних людей. Перед тим, як запросити на роботу до себе, вона попереджає, що якщо у них є проблеми в якісь окремі дні в сім'ї, є проблеми зі здоров'ям, то вони не повинні навіть наближатися до її простору краси. А ще тут ніколи не звучать матюки, ніколи не кричать, не говорять на високих вібраціях. Ось чому тут ростуть такі гарні квіти, і їх хочуть купувати та нести ці високі вібрації у свої будинки покупці. Вони на рівні своєї душі та тіла сприймають цей позитивний потік енергії щастя у високих творчих вібраціях. Але повернемося в сад, де формуються і ростуть в основному плоди благості, доброти. Саме благосні плоди та ягоди збільшують тривалість життя, роблять характер людини краще, дають світлу, психічну силу, здоров'я, щастя, задоволення від життя. Згідно ведичним знанням, є 3 категорії їжі, які безпосередньо залежать від думок людини, від його характеру. Так от, до першої категорії відносяться думки негативні, деструктивні. Якщо у людини тільки негативні думки, то ця людина любить їсти продукти в невігластві. Друга категорія людей, думки яких спрямовані на діяльність позитивну, такі люди люблять продукти в пристрасті. Третя категорія людей – це ті, що думають позитивно, бажають всім щастя і роблять все це для того, щоб було щастя, то ці люди люблять їсти продукти благості. Більш детально про різні продукти невігластва, пристрасті та благості ми розкажемо в наступному відео. А сьогодні підведемо підсумок нашого відео. Починаючи з 2012 року, ми розпочали перші кроки життя у висхідному циклі, де будуть правити щастя, радість, безумовна любов Всевишнього. Тому тим, хто бажає жити в нових світлих вібраціях, прийдеться вчитися новим знанням життя поки що перехідного періоду від Калі-юги до Двапари-юги. Вивчаємо та освоюємо нові технології, нові рослини, нові високі вібрації в 150-200 Гц, щоб були здоровими та щасливими. Це і є життя в гармонії з Всевишнім, частина якого живе у кожному серці. Продовжимо тему в наступному відео. До нових зустрічей на нашому каналі. Будьте всі щасливі та здорові!